спеціально для маломобільних громадян. У Кропивницькому запрацював інклюзивний пункт незламності. Відкрили його на території Центру реабілітації для дітей з інвалідністю. Це перший в області пункт незламності такого профілю. Тож комплектували його, враховуючи потреби людей, що живуть з інвалідністю. Які зручності має новий пункт незламності та скільки часу пішло на його облаштування, дізнавався Володимир Іванченко. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Що вам запропонувати? Пані Світлана чергова в пункті незламності для маломобільних громадян. Жінка першою зустрічає людей, які звертаються сюди під час відключень світла. Я спочатку записую, в нас є журнал обліку відвідувань. Обов'язково я заповнюю по паспорту, без паспорту це вже таке діло. Записую прізвище, ім'я, по батькові, час, коли вони сюди до нас поступили. Ми зразу вже пропонуємо чай гарячий, що ще потрібно, телефон зарядити. Це будь ласка. На другому поверсі будівлі працівники центру облаштували для людей з інвалідністю кімнату відпочинку. В мирний час тут була актова зала, де проводили культурні заходи. Тепер сюди знесли десяток ліжок з теплими ковдрами та ще 60 стільців. Стіни вкрили патріотичними малюнками. На випадок затяжного блекауту адміністрація зробила запас питної води. Є засоби гігієни для дорослих та малюків. Також можна підзарядити гаджети та скористатися інтернетом. Ми маємо можливість одночасно підзарядити 10 гаджетів. 5 тут і 5 на першому поверсі. Якщо наразі нема світла, в нас на вулиці є генератор, сюди проводиться його підживлення, від нього живлення, і спокійно, без перебоїв електропостачання, нормально заряджаються гаджети. Аби прогріти приміщення, в пункті незламності встановили буржуйку. Монтували її, дотримуючись правил техніки безпеки, наголошує персонал. Запасу дров вистачить щонайменше на декілька днів. За допомогою неї зможемо обігріти це приміщення до 25 градусів тепла. Також для техніки безпеки встановили спеціальний прибор, датчик чадного газу і диму. Тобто люди повністю будуть захищені, які тут знаходимуться. Готувати інклюзивний пункт незламності почали ще напередодні Нового року, розповідає керівництво центру. На все знадобився тиждень. Він налаштований на родини, в яких є діти з інвалідністю. Тобто ми тут більше налагодили таких дитячих зон, де матусі можуть своїми дітьми і бавитися, і перевдягнутися, і погодувати. Сюди в нас є підйомник, і в разі там потреби ми можемо діти, якщо на візочках, допомогти їм сюди піднятися. Загалом у комплектацію інклюзивного пункту незламності вклали 260 тисяч гривень, підрахували в міській раді. За ці гроші придбали генератори, буржуйки та харчі. На сьогодні в Кропивницькому діють уже 22 комунальних пункти незламності. Надалі мережа тільки розширюватиметься, анонсувала влада. Взагалі до 15 лютого в місті має функціонувати 35 пунктів незламності. Пункти незламності облаштовуються за кошти місцевого бюджету. Також нам допомагають гуманітарною допомогою благодійні фонди, громадські організації. Як поінформували в центрі для дітей з інвалідністю, їхній пункт незламності працюватиме цілодобово та без вихідних, допоки зберігатиметься загроза блекауту. Крім маломобільних громадян, скористатися послугами пункту незламності можуть також мешканці сусідніх будинків у період планових відключень електроенергії. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».